Саме так динамічно, модерново та змістовно виглядає візитівка промоушен команди шевченкознавців. Аби презентувати та детально підкреслити суть проєкту VR Кобзар, учні поєднали сучасні технології віртуальної реальності та наявні дані про твори великого кобзаря, раритетні видання якого знаходяться майже по всьому світу. Я створювала сам промоушен. Ми його робили таким, щоб люди не сприймали Тараса Шевченка таким старим, якимсь невідомим. Ми хотіли подати таку інформацію, що Тарас Шевченко був молодим чоловіком доволі, і що його твори актуальні і на сьогодення. Протягом року ми з вчителями та однокласниками працювали над створенням проєкту VR Кобзар та здобули перемогу. Ідея полягала в тому, щоб дослідити PDF-версії різних історичних видань Кобзаря. За основу ми взяли віртуальний тур кабінетом шевченкознавства та додали до нього пошуковий інструмент Європеана Search API, з допомогою якого ми можемо знайти, дослідити та дізнатися більше про раритетні видання Кобзаря. Директорка ліцею імені Тараса Шевченка Галина Война розказує про кабінет шевченкознавства, який був відкритий ще у 2012 році. Маленька ідея з великою місією за роки роботи навчального закладу переросла у вагомий історичний проєкт. Вже влітку команда шевченкознавців вирушить до італійського містечка Ночера Умбра на чергові IT-змагання. Саме про Тараса Шевченка досліджували діти, створювали умови, створювали коди. Батьки забезпечували безперебойне постачання електроенергії. Вчителі презентували це все на європейському рівні. І ми також брали участь у цих віртуальних презентаціях. І відрадно від того, що от міжнародна спільнота, вона нібито і знає про Україну, але відкриває її знову і знову. Така серйозна заявка у нас, як для ліцею, як для профілю інформаційно-технологічного, і я цим пишаюся. У тренінговому центрі на базі ліцею нам показали віртуальну 3D-модель кабінету шевченкознавства. Заступниця директора з навчальної частини Оксана Стрекаловська розказує, віртуальний тур кімнатою був створений значно раніше, а от інтерактивна складова з'явилась нещодавно. Видання, вірші та навіть пісні – все це можна побачити та почути, завітавши на сайт ліцею. Кабінет шевченкознавства був оцифрований, сфотографовано за допомогою камери 360, і в додатку Synclink створена ось така віртуальна екскурсія, яка нам дає можливість здійснити 3D-тур нашим кабінетом. І в цьому застосуночку є можливість додавати ось такі інтерактивні мітки, інтерактивні маркери. Кожна мітка інтерактивна. Вбудовувати, інтегрувати сюди можна і відеоконтент, можна додавати фото, можна додавати PDF, наприклад, формат. Юний IT-розробник Артем Гаврилюк створив програмний код. Попри постійні блекаути та зжаті строки, учень завершив розробку додатка у встановлений дедлайн. Навчився кодувати у карантин, у навчанні допомагав брат. Слабкою частиною своєї роботи вважає дизайн, бо це складна робота, яка потребує досить специфічних знань та вмінь. Саме важке було зробити дизайн. Як на мене, він вийшов не дуже, але це було саме важке для мене. Я створив пошукову систему, написав код для пошукової системи, яку ми додали на сайт. Робив я її декілька днів. Світло постійно виключали. Ми донесли до Європи існування такого поета, наскільки він був великим письменником та великим кобзарем. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.